Давай, наверное, сейчас переключим на твой микрофончик. Проверь микрофон. Так, зараз будем переключаться на мій мікрофон. Працює. Зараз я проверю. Щоб було зручно балакати і програму Володимира Олександровича Зеленського тримати. Це ми роздрукували його програму, я вже показую, ще раз покажу з інтернету. Я її прочитав, зрозумів, що багато, що було ним особисто обіцяно в програмі, чомусь відсутнє. Це стосовно формули «Роттердам плюс» відміни, це стосовно зняття депутатської недоторканності і таке інше. Давайте ми як-то в кадр станемо. Чуть, нормально, мікрофон працює? Мікрофон твій працює. Все працює. Зараз ми зробимо, підведемо ітог. Раз, два, три. А ну скажи что-нибудь. Так, чуть нормально? Да, чуть нормально. Давай как-то спозиционируемся так, чтобы мы были в кадре. Значит, вот так вот, чуть-чуть сюда. Вот так вот. Значит, мы приносим свои извинения, что мы в шапках, потому что, ну я в шапке, потому холодно. Что реально холодно, я тут уже замерз. 2 години вже тут стоїмо. Да, ми вже стоїмо вже 2 годину, тому що реально холодно, але нам треба підвести ітоги. Да, давайте підведемо. Можете теж в кадр стати. Я постараюсь зараз от... Дійсно, реально холодно, я прошу прощення. У нас уже народ начал расходиться, те, которые выступили, они начали разошлись уже, потому что просто действительно реально холодно стоять. Вот здесь у нас вот программа. Я распечатал эту программу, программа кандидата на пост президента Украины. То есть мы ничего не придумаем. У нас тема сегодняшняя – это подведение итогов 2019 года. То есть мы просто хотим подвести итоги. Мы не хотим никого обвинять. Мы не хотим... Мы сами голосовали, как говорится, я сам голосовал за господина Зеленского. Если честно, не сколько за него голосовал, сколько против Порошенко, потому что жить при Порошенко – это уже труба. То есть я бы уже не дожил, уже, честно говоря, потому что у меня уже сил не было смотреть. Я сам правозахисник, если вы знаете, вы знаете это. Я и журналист, и правозахисник. И в судах у нас по 5-6 заседаний в день. И криминальные, и административные, и господарские суды, и КУПАП, и цивильных море. То есть это сотня справ. И суды – это труба. Суды – это показатель общества. Это просто страх. Если в суде ничего нельзя решить, и ничего невозможно поправить или засувать, если все коррумпировано, и все на деньгах замешано, и судьи уже не боятся шин, уже не боятся ничего, ни громадскости, ничего, то есть уже договорники на таком высоком уровне, жалобы Высшей Рады Правосудия не помогают, потому что это просто шарашка, которая их просто крышует. Это самый главный показатель. Один из программ, самых главных пунктов это, вот этой программы, это наведение порядка в судовой владе. Потому что без судовой влады государства, державы немає. Але за последний год, я могу сказать, стало только хуже. Хуже стало по всем фронтам. И это не какая-то моя выдумка или еще что. Давайте сейчас вот возьмем эту программу и просто по пунктам посмотрим, что обещал шановный президент, за которого я голосовал с дурного ума. Это самое, извините, пожалуйста, то отношение к журналистам, то отношение к правозащитникам, которое демонстрирует Зеленский и его команда, которая больше похожа на команду гопников. Потому что невозможно с ней не решать вопросы, как с губернатором Бондаренко. Невозможно решать вопросы такими, как Неклюдов, или Прихожанов, или инши. Это те же самые гопники, которые были и при Порошенко. Это те же самые люди. Не, ну они очень позорно прилипают к власти. Абсолютно позорно. Ничего не поменялось. То есть поменялось только то, что у господина Коломойского увеличился сумасшедшим образом доход. Он возвращает себе все, то есть полностью реванш. Господин Корбан, как управляет Днепропетровском, Филатов сидит в кабинете просто без денег. Шановні, мы не для этого, мы не для этого выбирали нового президента. Совсем не для этого. Мы почитали программу, и я голосовал за программу.
потому что я действительно хочу, чтобы ну, уже в нашей стране, уже сколько можно уже мучаться, чтобы в нашей стране мы жили как в Европе. То есть я прочитал красивую программу, предвыборную программу кандидата. Это его мрия. Тут написаны мрии его. Я тоже мрию для того, чтобы и все делаю, для того, чтобы в стране был порядок, и это была цветущая страна. Давайте по пунктам прочитаем, что тут написано. Первое. Украину, то есть он мріє про Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Повністю погоджуюсь. Следующее. Україну, де відкрили, де відкритий бізнес можна за годину отримати закордонний паспорт за 15 хвилин. Да, саме головне, що вже це забрали. А проголосувати на виборах забивали за одну секунду в інтернеті. Так от, він, шановний президент, з апреля вже, да, по-моєму, він президент у нас. Скільки треба времени, щоб создати, щоб закордонний паспорт отримати? Ми були сьогодні в турагенці і питали, да, чи реально за 15 хвилин, чи за табу зробити паспорт. Нам повідомили, що терміново самий короткий срок – це один тиждень. Вартість цієї послуги – 1000 гривень. Тобто за 15 хвилин це зробити нереально. Якщо в турагенці кажуть, що самий короткий термін – це тиждень, то це не виконано. Не виконано. Дальше. То есть 9 месяцев. Я хочу напомнить шановным глядачам, что как только ему перешкоджало, например, что Верховная Рада не могла принимать законы. Але вы знаем, что осенью, где-то в сентябре, да, Верховная Рада начала работать настолько эффективно, она по ночам принимала эти кнопкодавила так, что кнопки уже... Турборежим. Они так и сказали. В турборежиме они кнопкодавили так, что кнопки вылазили, прям портились эти кнопки, что они так интенсивно голосовали все законы, все подряд. То есть говорить о том, что они не могли заранее подготовить, у них же, собственно говоря, с апреля месяца до того, или там несколько месяцев у них было даже на подготовку этих законов. То есть они в турборежиме целыми пачками эти законы принимали. То есть что было в трусковце? Да, и учеба у них была в трусковце, это же они там на одной ножке прыгали. Все было. То есть они могли прийти и уже давно принять законы за отримання паспорта за 15 хвилин. То есть ничего, собственно, не мешало. Они ж, все законы, все законодательные ветки у них. СБУ принадлежит Зеленскому. Державное бюро расследования принадлежит Зеленскому. Генеральная прокуратура принадлежит Зеленскому. Министерство внутренних справ вместе с легендарным коррупционером Аваком принадлежит Зеленскому. Сам 95-й квартал ржет над своим Зеленским, когда говорит, что куда уже девать этого Авакова и почему никто никаких коррупционных вопросов не решает. Давайте по пунктам дальше. Следующее. Да нема оголошень в работы Польши, а Польша есть оголошення работы в Украине. Ну, судя по тому, что у нас, наверное, уже полгорода уехала в Польшу, то есть было 600 тысяч, стало 1300, то я так понимаю, что... Было 800 с лишним, а стало 600, они мне пишут. Да, они не 600, сколько на выборы пришло? На выборы пришло чуть больше, то есть около 300 тысяч. Я понимаю, около 300 тысяч. То есть сколько выборцев у нас было, по факту столько есть людей. Остальные уехали на Польшу или на кладбище. Так, давай пропозиція. Тут уже всі замерзли, давай продовження. Ні, ми будь-то то, що красть. Я пропоную робити цей репортаж, завжди будемо робити відкритий мікрофон в Ашані. Там тепло. Не вопрос, давайте потерпіть. Отак же ми заболіємо, а медицина платна. Все, можете йти, ми вас не затримаємо. Минут 10 ще. Ми по пунктам быстро. І жіночка тут виступала, яка в'їзде працювати в Польщу і Германію, вона сама про це повідомила, що там дійсно гідні зарплати, а в Україні нема що заробити. Ми про Польщу, так що. Далі. Де молоді сім'ї, є один клопіт. Тобто у молодої сім'ї має бути один клопіт. А брати квартиру в місті або за міський будинок. От у нас є ріелтор професіональний. Скажу, як ріелтор. З 98-го року цим займаюся. 21 рік і орендою, і продажем. Хоч ціни в доларах дуже сильно впали, навіть однокімнатні квартири були вартості отут на Суспільстві по 4-5 тисяч, сам особисто продавав. І то люди торгуються, молоді люди торгуються. І зараз взагалі впала продаж. І у нотаріусів питав, і у знайомих ріелторів впала продаж дуже сильно. Навіть на оренді житла за 3 тисячі гривень торгуються. А якщо комуналка більше 3 тисяч, двохкімнатної квартири, то в них немає можливості на збирати кошти навіть на оренду, не то, що на собі на житло. Далі. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну платню, а корупціонери – реальні сроки. Шановні глядачі, давайте будемо чесно. Кого
У нас вот, покажи плакатик, а он обещал посадить. Вот плакатики, где он обещал. Весна придет, сажать будем. Весна уже пришла. Пришла осень, пришла зима. Назовите хоть одного коррупционера, которого посадил господин Зеленский или его... Багато казав про Свинарчуков, про Порошенко. Про Порошенко, Свинарчуки. Кого он посадил? У него весь силовой аппарат. Все, что он делает, по факту, он борется только, насколько мы видим по документам, он борется с журналистами и стряпает фейковые криминальные дела по делу Шеремета и иначе. Кого он с коррупционеров посадил? Вот назовите хоть одну фамилию, кого он с коррупционеров посадил. Так, де лікарі, вчителя отримали. Честно, вот кого? Никого. Даже в самом 95-м квартале новогодний можете поднять видеозапись, где сценки с его батьком. Батька каже, так кого он посадил? Только два аккумулятора Теслы. Вот кого он посадил. Так, дальше, следующий. Подожди, сейчас. Стосовно лікарів, вчителів, які отримують реально заробітну плату. От я такий комент собі тут написав. Чому народні депутати собі збільшують зарплату до 100 тисяч гривень, а народ має жити на мінімалку 4200? Шахтарі, проходчики максимум там отримують, яких там стаж великий, до 23 тисяч гривень. Чи електромонтери на Арселорі сьогодні питав до 15 тисяч гривень. Чому народ, який працює на важких працях, має заробляти в рази менше, ніж їх слуги? Ви обіцяли, Володимир Олександрович, якщо будете дивитися це, чи його партійці, народні депутати, Зеленський обіцяв до 4 тисяч зарплату медикам і освітянам. Правильно? Да. До 4 тисяч зарплату. Ну, наскільки доларів. Я знаю... Доларів, да. Наскільки я з ними спілкувався, ну, вони цього не отримують. А в нашому місті, до речі... А ви говорили, моя зарплата большая. А в нашому місті, до речі, вони працюють на півставки з 8 до 12 годин, особливо в дитячих лікарнях. Там такий жах із-за цього відбувається, що це окремо треба передачу, щоб це все освітити. Так далі. Дальше. Очень важный пункт. Де недоторканими є карпатські ліси, які, кстати, вже там немає лісів, там вже одні прогалини, пеньки. А не депутати. А тепер посмотрите, пожалуйста, про закон про недоторканість депутатів. Тобто наш шановний президент сказав, що він зніме недоторканість не тільки з депутатів, а й з президента. Це його в програмі написано. І при інаугурації це було перше, що він сказав. І при інаугурації він це сказав. А тепер смотрите, какой вот мы раздрукували центр протидії корупції, как вони голосували, шановні. І що ж вони наголосували? У Верховній Раді проголосували за зняття недоторканності в Конституції. Ці зміни набули чинності 1 січня 2020 року. Однак вже в грудні депутати вирішили, що цю недоторканність в лапках посилити через зміни до КПК та інших законів. Тепер притягати депутатів до відповідальності складніше, ніж раніше. Ось чому. Лише генеральний прокурор має монополію на відкриття кримінальних проваджень щодо нардепів. Тобто лише одна людина в країні може розпочати розслідування. А тепер ще саме хитре і важне. Вдумайтесь, депутат обов'язково має бути присутнім під час розгляду клопотань слідчих суддів. Слідчому банально не вийде заарештувати хабар, який отримав депутат, і бути сповнений на гарячому. Тобто кому за це треба дякувати? На ілюстрацію. А це «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя», та «Довіра». Тобто по факту, вместо зняття недоторканності, вони її декілька разів посилили. Тобто повністю недоторканий. Тобто вже нельзя якісь слідчі дії робити негласні. Вони не мають права це зробити. Вони повинні попередити депутата, що за ним будуть слідкувати, як він буде отримувати хабар. Ну, зарані попередити. В суд визвати, щоб він, суддя при ньому виніс ухвалу. От люди тут стоять, вони сміються. Тому що це сказочні хитрожопые идиоты. Понимаете? То есть по-другому, извините, это не выглядит. Кроме того, там есть очень важный пункт, который в этом законе добавлен, что депутаты отныне не несут ответственности за то, что за свое голосование. То есть они принимают антинародные законы, которые вредят державе, народу. Потому что ни одного закона еще, который облегчил бы какой-то обычному гражданину хоть какую-то ситуацию, они еще не приняли. То есть они принимают эти законы, и они не несут ответственности, написано, за свое голосование. Не несут ответственности. Вот это они написали. Увеличили недоторканность. То есть мало того, что он солгал, то есть он написал одно,
А ну, по факту они сделали, слуга народа, вот 223 голосовавшие, сделали совсем другой. Мало того, я хочу завернуть увагу, что у него, кроме своей недоторканности, вот еще есть на последнем страничке, у него тут написано еще, что же он собирался недоторканность убрать судей. Судей убрать из этих, как его, из президента. То есть вы видели, чтобы какие-то законы были. Причем написано, что это первоочередной закон должен быть. То есть вот я, так, выборы, это депутатские прогулы. Кстати, это мы еще дойдем. Судова гілка, повернемо довіру. Да, уже повернули. Мы же видим, как мы повернули довіру. Угу. Так, ты пока шукай, я давай скажу за наступный. Я не шукаю, я уже нашел. То есть я знаю, на этой страничке он лежит. Есть, просто да? У меня пальчики действительно реально замерзли. Счастливо. Дякую за открытый микрофон. Уважаю, надаль продолжим. Да. Так, ладно, дойдем, потому что у меня действительно руки замерзли. Давайте по пунктам. Следующее. Дебабця, это его мрія. Дебабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Господа, зрители, вы получили рахунки за комуналку. У вас инфаркта немає, но у бабки, короче, которой 1500 пенсия, и ей повысили на 6 гривен пенсию, а депутаты требуют повышения зарплат себе, повысили себе зарплату и требуют до 100 тысяч. До 100 тысяч. А Коболев получает 2 миллиона в месяц, который ворует наш газ, и он еще 2 миллиона в месяц получает зарплаты. А бабушка получает 1500 гривен и должна за коммуналку платить по полной программе. Вот тут это его мрия. Как она сходится с его реальными действиями, мы видим, что слуги народа охамели. Они себе сейчас построили новое здание Генпрокуратуры, туда новых этих прокурорщиков набирают с сумасшедшими зарплатами. Депутаты себе требуют по 100 тысяч слуги народа. Слуги народа. Почему бы им, слугам народа, не служить за минимальную заработную плату? Ну, если не слуги народа, почему слуги народа должны получать больше, чем их господа? Вот я логики что-то не прослеживаю. Так, еще додам. Кілька місяців назад... Господин Крижов улыбается, да? Дальше. По улице, додам за бабушку. Кілька місяців назад по улице Соборності йшов і помітив бабушку преклонного віку. Їй було більше 60 років, здається 65. Зараз не можу згадатися, в прямому ефірі я снимав на сторінці Фейсбук, там можна передивитися, кому цікаво буде. То я зупинився і почав знімати, запитаю, а чому ви на пенсію це працюєте двірником? Вона каже, мені мої пенсії пропрацювала 15 років на Арселорі, і ще десь працювала, не пам'ятаю, де розповідала, але мене іменно що зацікавило, що 15 років тільки на Арселорі, це гарячий стаж, мабуть. І після підвищення пенсії вона отримала 3,5. Їй цього не вистачало, навіть маючи субсидію за комуналку сплачувати. Я питав за її дітей, питав за чоловіка по різним причинам. Чином чоловік по своїм фізичним здібностям уйшов освітлений, син в ДТП, здається, загинув, не пам'ятаю, і вона залишилась сама. І от її 3,5 тисячі, каже, не вистачає, хочеться і ковбаски попробувати, тільки одні каші сидіти, їсти, а за комуналку великі кошти плоти. Роттердам Плюс Зеленський обіцяв відмінити, але чомусь це не відбулося. Кажуть, що січня цього року комуналка опять буде здорожчуватися. Ну, будемо слідкувати, побачимо. Мрія його не здійснюється. Ну, мрія йде, щось реальність з мріями розходиться. Далі. Де підставою призначення, увага, на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Тобто, ну ми бачимо, Неклюдов, совісті у нього охренительно много, да? Прихожанов совісті офігенно. Депутати стільки шлюх туди визивають собі раду і одні скандали. Що вони натворили? З тим же самим Юзиком і договорняки, які вони мутять і так далі, і так далі. Тобто, ні правозащитника, який має офігенний опит в судах, які живуть в судах, ні ті, які дійсно мають реальні знання, вони навіть не
ним не обращались. Они даже их сторонятся, боятся. То есть только кумовство. Только кумовство и гопников, которые уже до этого были в коррупционных отношениях. Предыдущей власти, им все равно какая власть. Будет эта власть, та власть, следующая власть, ему без разницы какая. И вот эту гопоту по-любому не назовешь. Было понабирали по спискам. Мы сами проверяли, как журналист, я проверял, сколько было негативных отзывов, потом в списку 100, которые были опубликованы на их сайте. Там все были заминусованы, и все, невзирая на то, что они были все заминусованы голосованием людей были Украины, все они были по списку, 100 человек, как один, туда все прошли. Все, до единого. Вот это показатель, что он, как он, по-русски, чихать хотел на мнение людей. То есть вот гопоту свою понабирал, которая ни ума, раньше не на шесте танцевали на этих самых каких-то барах. Сейчас они депутаты «Слуга народа». Они соображают в законах? Нет. Им сказали, ты танцуй на этот самый в Трускавце и кнопку нажимай. Не вздумай, если промажешь кнопку, будешь наказан. Твоя задача. То есть они ни законопроект не могут. Сколько мы законопроектов подавали? Почему громадские организации без статуса юридической особы перестали быть участниками судового процесса? Где это изменение? Нет. Почему связаны с судовым сбором? Потому что он непомерный. Многие люди не могут платить такой судовый сбор. Где изменения? Нет. Даже с теми машинами, вот этими евробляхами, и то они не могут нормально сложить цену для того, чтобы людям... Что у нас люди? Миллиардеры? То у нас самая нищая страна из-за таких вот коррупционеров. Что сделал шановный Зеленский? Он вернул деньги олигархов? Нет. Ничего не вернул, абсолютно ни копейки. Хотя в своих фильмах «Слуга народа» он сказал, что деньги будут возвращены. В своей же тут декларации, вот этой программе сказал, что деньги должны быть все возвращены. Вместо этого он придумал инше. Покажи эту бумажку, чтобы каждый человек задекларировал там. Я сейчас дойдем до всего, хочу додать. Задекларировал даже то, что у него последние штаны задекларировал, чтобы их можно было отобрать. У обычных громадян, не олигархов. А обычных громадян отобрать все, что можно отобрать последнее. Вот это их законы. Потому что ни одного закона, назовите хоть один закон, который был принят, чтобы сказал, граждане вздохнули, сказали, вот теперь жизнь наладилась. Вот хоть один закон такой, чтобы жизнь сказали, вот мы, они приняли слуги народа, они же слуги народа, не господа. Почему у слуги народа кортеж больше, чем у Порошенко? До кортежа сейчас дойдем. Сейчас додам. Ладно, до цього дальше. Пункту. Подожди. До підстави призначення посади розум, освіта, таланти, совість. Є Рада національної безпеки і оборони, РНБО. Раніше займав голову цієї посади Кривоніс. Це той, який воював на Сході, він доказав свою позицію проукраїнську, він має досвід займатися безпекою і оборони. Чомусь на цю посаду назначили Сівоху. Який розум, яка освіта, і талант, і совість є у Сівохи, який постійно був блазнем спеціаліст. Шоуменом. Он великий спеціаліст. Чомусь став головою РНБО. Ну, я цього не розумію, що мрія Володимира Олександровича Зеленського стосовно цього питання. І згадували вже два рази, що в Трускавцях навчали народних депутатів «Слуг ЗЕ». Хочу увагу теж стосовно цього пункту зараз спільноти налаштувати на тому, що навчали їх там група Сороса. Сорос Бьоль – це дуже відомі не то, що олігархи, це мільярдери, які призначили спеціальну групу, яка навчала наших народних депутатів. Який розум, освіта, талант і совість була у групи Сороса, навчати українських слуг народу, цьому не розумію. Якщо вони мають виконувати те, що потрібно нам, українцям, а не те, що потрібно Соросу. Здати, продати, злити Україну. Далі, де дороги є, а дурнів немає. Значить, шановні, давайте про дороги. Дорога у нас як не було, так і немає. Але є достиження. Тут я вопросов нет. Тут є офігенне достиження. Извините за некоторую термінологію, но очень холодно, чесно говоря. І поэтому я использую иногда некоторые слова, типа офігенно і так далі. Хоча они не для прямых ефіров. Но это действительно великое достижение. Покажите великое достижение, где он побудував дорогу себе. Зеленський. Так, це ми побудував собі дорогу. Заходили в інтернет на один сайт,
З чого це все почалося? Коли він обіцяв, що не буде ніяких картежей, Володимир Олександрович Зеленський, картежі все-таки почалися, журналісти почали на це увагу звертати, знімати дуже багато поширень, як він їде, у нього картеж став набагато більше, ніж у будь-якого президента до нього, то він вирішив, Володимир Олександрович Зеленський, як вийти з цього становища. Є такий сайт «Обозріватель». Так, отак я от показую, сайт «Обозріватель». Кому цікаво, можете на нього зайти, це я роздруківку зробив іменно з нього. Що тут написано? Пройшов путь Януковича 25 разів швидше, Зеленському построїли річне шосе під Києвом. Під Києвом в селах Рословичі, Іванковичі, просто в поле появилася асфальтована дорога з современним освещением. Как сообщается в программе «100 приваж» на 5 каналі, местные жители не на камеру говорят, шосе построили всего за несколько месяцев специально для Владимира Зеленского. Президент и его охрана используют дорогу как еще один заезд в коттеджный городок, имение «Жемчужина Италии», где проживает новый глава государства. Є звук? Та сказати багато, що є, часу не вистачає. Ми не очікували, що так багато людей прийдуть. Де звук? Зараз перевіряємо звук. Ну, по суті, конечно. Все по суті. Так, раз, два, три. А, звук є, да? От ми бачимо, звук є. Все, вибачаємося, звука не було, зараз з'явився. Я казав про лікарні. А, звук пропав тільки що, тому що акумулятор сів. Господа, ми приносимо свої звинення, акумулятори... Не надо выражаться. Аккумулятор сел, просто сел аккумулятор ресиверов этих самых, потому что тут очень холодно. Мы сейчас включили пушку, мы сейчас переключились на другой микрофон. Мы приносим свои извинения, потому что мы не заметили, что сел аккумулятор на ресивере радиомикрофонов. Значит, ну, дальше мы хотим еще следующие пункты. Лікарі і школи отримують сучасне обладнання. Ми тільки що, господин Вадилін розказав нам, кадр встань, пожалуйста, розказав нам, як він отримав інвалідність, лічась в цих лікарнях уже при новому президенті. Вторую групу, от як ти можеш прокоментувати сучасне обладнання, зараз є в лікарнях? Ну, вони роздербанюють гроші, взагалі немає, тому що Кришто похвастався, що в них є пластикові вікна, і ну, взяв як критерій першоінфекційне. Да, першоінфекційне вбите повністю, да. Ну, тим паче, що взагалі немає, тому що навіть до грошей... Обладнання сучасне є? Немає обладнання. Немає. Загадать. Хорошо, добре. Следующий. Цілий абзац, тут цілий страниця на боротьба з корупцією, а не боротьба з корупцією, а перемога над нею. Тобто, бачите, тут написано «Не вкради. Основа заповіді в боротьбі з корупцією. Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях. Підозрюваного корупції не вийде під заставу». Не вийде під заставу. Да, вони написали, на ворожу можна виходити. «Засуджений за корупцію отримає конфіскацію майна, довічне заборону обіймати» і так далі. Тепер вопрос. Шановні громадяни, дивіться, це його мрія, це його програма. Тобто, от програма, це програма Зеленського. Скажіть, будь ласка, у нього був час посадити хоч одного корупціонера? Якщо в його розпорядженні, генеральний прокурор – його чоловік, служба безпеки України – його, Національне антикорупційне бюро – його, Державне бюро розслідування – його, Генеральна прокуратура – його, Міністерство внутрішніх справ в голові з Аваковим корупціонером – теж його. Тобто всі корупціонери на місці. Чому ні один корупціонер не сидить? Ну от, от його право, він вже сам сказав, що він борется с коррупцией. Он не просто борется, а ее перемагает. Вот он ее перемог. Хоть одного коррупционер был посаженный? Хоть один коррупционер был посаженный? Вот питание. Кроме того, что он посадил два аккумулятора Теслы, он что-то хоть кого посадил, хоть кого-нибудь? Уже ржут все над ним. Так, есть... Холодно, можно сейчас ну, говорят, мечтать не вредно. Да. Да. Так, один из пунктов – безпека людина, безпека країни. Ми повинні виробити на мир для України перед гарантом Будапештського меморандуму і партнерами ЄС. Ми ставимо це питання підтримки України. Тут за те, що Україна має входити в НАТО, рух України до НАТО та інших подобних об'єднань – запорука нашої безпеки. Але те, що відбувається зараз на Сході і те, яку політику зараз веде, то я можу констатувати, що він від НАТО, наоборот, віддаляється, хоча в програмі написано, що він має туди війти, і приближується до руського миру. І він каже, що ми однакові, таке інше. Я взяв дві репліки. Одна Прилєпіна, це письменник російський, який утворив свій бойовий підрозділ на Сході і на Донбасі. І він зараз хизується тим, що він саме краще був бойовим підрозділом, який замочив, як він каже, укрів.
От його цитата, недавно він її сказав. Для перемоги над Україною ми повинні знищити українських дітей. Тільки повна зачистка нації – це єдиний шанс. Це з цими людьми Зеленський хоче о чомусь домовитися. Потім, є ще такий Михалков, де ж я його зачитав, він теж те ж саме сказав. І ще мене дуже турбує накладене вето Зеленським на закон про хімічну кастрацію педофілів. Тобто був законопроект ще в Верховній Раді при Порошенка про те, що педофілів треба каструвати. Крім Розі, це дуже часто я бачу, читаю про це на фіни, про новини, що тут у нас їх чомусь поширюється дуже багато. Може і в інших містах так, я не знаю. Але чому Зеленський вирішив їх захищати? І також вето наклав Зеленський на закон про державну підтримку патріотично виханих дітей Пласту. Є така організація Пласт, це всеукраїнська, вона була постійно на державній підтримці. Там було патріотичне виховання проукраїнської позиції дітей. Чомусь на це теж вето наклав. Тобто виходить, що Зеленський проти патріотичного виховання дітей і за педофілів, як це зрозуміти. Так, далі. Було нещодавно випущені беркутовці, які вбивали людей на Майдані, і обміняні на наших українських хлопців. Питання до Зеленського. Ну, це начебто добра, гарна справа, але чому 8200 добровольців, які пішли захищати Україну з початку окупації Донбасу і Луганщини, яких по різних сфабрикованих справах закрили у в'язниці? Це ще було при Порошенка. Нові добровольці, ще по справі Шеремета, вже при вашій владі, Володимир Олександрович, були закриті. Але 8200 ще при Порошенка. І вони сидять, вони не вбивали українців, вони захищали державу, вони були в добробатах, це інтернат, да, це не добробат був, це був узаконений, але вони вскрили схеми олігархів, Ахметова, інших, торговлю глем і все інших, їх зразу посадили в тюрму. Чому їх не треба міняти ні на кого, ви ще не звільнили? Дай, добавлю, значить, безпека людини, от цілий абзац, цілий пункт, страниця ціла, безпека людини, безпека країни. І тут є от органи правопорядку повинні припинити займатися економічним тиском на бізнес і повернутися до виконання своїх прямих обов'язків і забезпечення безпеки громадян. Час повернути довіру до правоохоронних органів, внимання, час повернути довіру до правоохоронних органів, яку ми плекали на початку реформи. СБУ не буде займатися економічним злочином. Звертаю вашу увагу, що всі кажуть, що господин Зеленський начебто заканчував юридичний факультет наркоза, да, економічного інституту, в простонароді наркоз. Він якоби він юрист, тобто він не з вулиці. Я розумію, що він грав в КВН, що він так ходив на ті лекції, як я на танці. Ну, в смысле, вообще я не танцор и танцевать не умел, не умею. Поэтому он так же само ходил на те лекции. Но он называет себя юристом. Диплом он получил юриста. Когда юрист, а я же, в принципе, правозахисник, я в судах представляю людей. То есть я понимаю, когда человек врет или когда, что такое доказательная база. То есть я представляю людей и в криминальных справах, и в цивильных, я уже говорил, и господарских, и КУПАП, и КАСУ, во всех типах справах. Так вот, когда представляют доказательную базу, прокурор или еще что-то, и когда он предоставляет доказательную базу по Шеремету, без слез на этот бред смотреть невозможно. Ему тысячи людей сказали, тысячи юристов сказали, это хрень, за такую хрень нельзя человека держать в СИЗО. У вас было 3,5 года для того, чтобы найти что-то вменяемое. Мало того, журналисты громадского телебачения киевского провели расследование сразу в течение там, 7 месяцев, провели расследование самостоятельно, и они довели документально, это видео есть еще, ему это видео больше 2,5 лет, что в этом, в убийстве Шеремета замешано СБУ. Они нашли этого человека, который причастен при подкладыванию взрывчатки, которого не вычислили, который прятался, и они его допытали, они взяли с него пояснение, они взяли видеокамеры, все видеокамеры, не те, которые выборочно, а у журналиста громадского телебачения киевского были все документы, и они довели, что к убийству Шеремета причастна служба безопасности Украины. Это был заказ ихний, и это ихний, мало то, что заказ, еще исполнение ихнее. Никакого отношения те, которые сейчас обвиняют, не имеют. Настолько притянуто за уши вот эти картинки, где видно даже, что это, ну, женщина
по их уже даже экспертизе, что это одна и та же женщина. Но как может быть одна и та же женщина и фотографировать, видно, что лицо другое. Видно, что это совершенно иншие особы. То есть, будучи юристом, на брифинге, присутствие Авакова, присутствие президента, то есть он показывает своим присутствием, президент легитимирует, то есть делает легитимным вот эту ахинею. Ему же отвечать придется потом, понимаете? Ему же по-любому придется отвечать. И за его рейтингом придется отвечать. И вот эту ахинею, которую Аваков, для того, чтобы удержаться на месте, которую состряпали на скорую руку, которая настолько идиотична, что люди просто ржут с этого. Ну, любой юрист, адвокат, адвокаты четко разложили по полочкам все документы в интернете, можете сами проанализировать, посмотреть. Все экспертизы, даже королевского эксперта английского, говорят о том, что эти люди не имеют ни малейшего отношения к делу. Даже кто, что у него нашли муляж, этот самый, мины, муляж мины, это же учебная мина, потому что пустая. Этот, они прилепили, вот человек этот муляж 3,5 года хранил. То есть на какого идиота это рассчитано? То есть это рассчитано на лохов, которые вот надо показать, что надо Авакова оставить, что он ценный элемент. То есть вот для чего. Но Зеленский, президент, будучи юристом, не может дать правовую оценку этим доказам. Это говорит о его компетентности. Может, действительно ему лучше заниматься актерской деятельностью? Может, он просто сейчас играет президента, как и в «Слуге народа»? То есть «Слуги народа» 1, 2, 3, 4. Вот сейчас он играет в «Слуге народа» 4 президента. То есть он просто играет, как умеет. Потому что если человек, юрист, не может дать правовую оценку этим доказам, и он стоит рядом с Авакадовым, с Аваковым, уже заговариваюсь, холодно, это, и подтверждает незаконное обвинение. Вы же понимаете, что відповідно к Криминальному кодексу Украины обвинение, незаконное обвинение человека в тяжкое преступление, а убийство это тяжкое преступление, это само по себе тяжкое преступление. То есть обвинять человека и притягивать человека до криминальной ответственности завидомо сфальсифицированными данными – это тяжкое преступление. То есть по факту, а оно з'ясується, уже з'ясувалося по факту, господин президент должен точно так же отвечать, как и Аваков, и как те прокуроры, которые вот эту справу фальшуют. Они будут отвечать. У нас уже ж аналогичная справа была. У вас, наверное, склероз, шановні громадяни и зрители. У нас Савченко по той же самой бредовой, как она принесла три гранаты, оказывается, это были фрукты, принесла в Раду, ее за это закрыли. Год. И она уже никому не нужна, она уже ходит на свободе, потому что это явно, ну, было бредятина. Точно так же з'ясується, и это будет з'ясовано, что это будет бредятина, врач, которая, от которой было миллиард раз пользы, если бы она делала операции детям, потому что она уникальный врач. Она знаходилась за гратами. То есть какой шизофреник мог додуматься для того, чтобы просто из-за амбиции Авакова посадить выдающегося врача за граты? Чтобы, то есть, ну, начхать людям на детей, которые должны получить лечение, которые не могут получить лечение. Я понимаю, что дети Вовы, Пети, они поедут в Израиль лечиться. А остальным дітям куда лечиться? И, до речі, вона єдиний фахівець в Києві по тим захворюванням. То есть вы понимаете, насколько это все непорядочно? Отвлекающие моменты. Дальше. Теперь самое интересное. Самое интересное. Народовладдя через референдумы. То есть... Что он пишет? Шановный, это же не я придумал, это программа президента. Зеленского. Программа Зеленского. То есть вот, чтобы вы не сомневались, это программа Зеленского. Вот. Это же его. Он пишет. Хочу нагадать, что самая воля народу, высланная на референдуме 1 грудня 1991 року, народила Украину как державу. С того часу у нас не было референдумов, на яких народ вирішував аби щось. Аби щось. А теперь главное. То есть один раз в 91-м году референдум утворил державу Украину. Отлично. Когда у нас Конституция была принята? Ведь сам президент говорит, так у нас же Конституция может быть принята исключительно на референдуме. У нас хоть одна Конституция. Они уже изменения в Конституцию лепят. Слуги народа лепят изменения в какую-то Конституцию, которая никогда референдумом не принималась. Вдумайтесь. Это же фио-афера. Какие изменения можно лепить в Конституцию, если она ни разу, он же сам пишет, ни разу с
91 года только на референдуме была утворена держава, а ни одной конституции не было принято. Куда он лепит какие изменения? Мы передали документ, вот в частности, передал документ Виталия Онищенко, да, что пока не будет установлено конституционного ладу, все остальное это просто дербан страны, это афера. Это просто афера, которая вот просто дербанит все, что только осталось от дербанит. Заводы все уже уничтожили. Коммунист, Запорожсталь, все остальное поуничтожали, на металлолом порезали. То есть, что вони построили? Нічого не построили. І що він пише? Мій перший законопроект. То есть, этот законопроект перший, он уже був в сентябрі. То есть, перший, он же пише, он сам написал, мій перший законопроект. То есть, перший законопроект, они даже были не какую-то фігаторію рисовать себе и по ночам голосовать. Они даже были написать, от, про народовладдя. Где написано, у ньому ми разом закріплюємо механізм, за яким тільки народ України буде формувати основні завдання. Тобто народ України має формувати завдання для влади через референдуми та інші форми прямої демократії. У сучасній Україні це повинно відбуватися з максимальним використанням новітніх технологій. А тепер, шановні, скажіть, будь ласка, любителі ЗЕ, я ж голосував теж за ЗЕ, з дурного ума. А тепер скажіть, будь ласка, какой был принят закон про народовладдя? Коли? А то я что-то проспал. Про референдумы что-то было кому-то? Когда он был принят, да, написано, что народ формирует завдання для влади. Тут же написано, что он первый законопроект. Он был принятый, а он был подданный. А у них не было времени принять? Тим паче більшості Зеленського в Верховній Раді, монобільшість, якого ще ніколи не було за всю історію незалежності України. Тепер далі. Людина – вища цінність. Це він сам написав. Людина – вища цінність. Важно. Реформи, він пише, мають позитивно відображатися на кожній людині, а не на десятках сім'ях. Тобто не на олігархах, і от ті там, що крутяться возле них, і обслужують персонал їхній. А реформи мають позитивно відображатися на кожній людині. Тепер, будь ласка, вони наприймали по ночам тучу законів. Скажіть, будь ласка, назвіть хоч один закон, який позитивно відобразився хоч на одній людині. Ну, я маю в виду не на тих сім'ях, які не там зарплати поподимали, вокруг олігарха бігли, не на слугах народу, а на народі. Хоч один закон, який позитивно відобразився. Хоч один. Какой-нибудь, назовите. Вот напишите в комментариях хоть один закон, чтобы мы знали, на какой... Может, я что-то проспал? Про народовладдя мы тоже ничего-то как-то не заметили. А, доллар понизился, але чомусь все інше зростає і не зупинюється. Він обіцяв, до речі, що долар він знизив. Да, це він знизив. Але харчі, комуналка, паливо, чому не знижується? Недавно він збирав всіх на монопольний комітет представників заправок на нафтопереробних фабрик, щоб було якесь здешевлення. Я вам поясню, чому знизився долар. Это разводняк. Для того, чтобы у людей кончились деньги, бабки кончились. Они начали уже из Пентраса доставать доллары. Теперь для того, чтобы за бесценок скупить доллары, они снизили курс. И так как люди это отдуплились, ну, в смысле, поняли, они стали устраивать митинги перед Центробанком. Ты понял, там где этот самый... Не про одного президента. Национальный банк Украины. То есть они поняли, что это развод. То есть для того, чтобы выдавить все последнее, выдавить все, что у вас осталось, какие-то заначки, люди делали их заначки в долларах. Вы же заметили, если бы доллар снизился, значит, должны упасть цены на все. Но они же не падают. Они же не падают цены. То есть, а это для того, чтобы вымыть последние копейки в долларах. За копейки. Не при одному президенте такого не было. Зазвичай обычно спочатку все здорожчувалось, а потом доллар поднимался. А если доллар падал, то логично має падать и все інше в ценовых эквивалентах гривнах. Але мы бачим зовсім інше протилежне. То це не для людей. Давайте заканчивать. Смотрите, старшему поколению гідне пенсійне забезпечення. У вас хороше пенсійне забезпечення? У вас хорошее пенсионное обеспечение? Вот давайте вот в кадр войдите сюда, меньше скажите. У вас хорошее? Ну, скажите, ну, скажите, что вы боитесь? Есть покрашение. У вас, смотрите, вы старшее поколение. У вас гидное пенсионное обеспечение? Нет, у меня не гидное пенсионное обеспечение. А что так? А что так? Ну, потому что так про меня держава забезпечила. А вы все-таки же ветеран пограничника, сколько мне помнится. Да. Ну, видите, вас, ладно, спасибо. Дальше. Спасибо президенту. Значит, дякую, да. Да, дякую. Справедливость и ревность у всех перед законом.
Это последняя страничка предвыборной программы. Это просто бред. Теперь справедливо, ну что, идеи хорошие, только где они? Значит, что тут написано? Впроваджувати рівність та справедливість почну із себе. Це пише майбутній президент. Мої законопроекти в цьому напрямку про зняття недоторканності з президента України, народних депутатів і суддів. Про імпічмент президента України, про відкликання народного депутата України. Скажіть, будь ласка, у нас є закон про відкликання народного депутата України? Немає. У нас є закон про зняття недоторканності президента України? Немає. Про імпічмент президента України у нас є закон? Немає. Немає. Далі. Або про недоторканність народних депутатів. Вони собі посилили недоторканність. Ми на початку ми вже привели примір, як вони її себе посилили. Що таке генпрокурор може вручати йому процесуальні документи, любі, тільки генпрокурор. Заблаговременно предупреждать. И заблаговременно предупреждать любые действия слідчих судей. То есть, если он даже негласные какие-то, чтобы на хабаре его понять, нельзя. Надо заранее предупредить, чтобы он успел хабар спрятать. То есть, еще и убрали ответственность за голосование. То есть, если они принимают антинародные законы, они не несут за это ответственности. Дальше. И еще, знаете, недоторканности судей. Недоторканность судей снята? Нет. То есть вот что тут выполнено? Они ж, у них же была возможность, они ж так по ночам голосовали, так усердно голосовали, что кнопки постирали. Даже не вносили. Да, они даже не вносили. Дальше, выборы до парламента, там місцевих рад мають проходити за відкритими списками. Кнопкодавство, депутатські прогули, автоматична підстава для позбавлення депутатського мандату. Скажіть, будь ласка, кнопкодавство «Слуги народу» допускають? Допускають. Постійно. Журналісти засняли. Постійно. То есть, а он же говорит, нельзя кнопка давить, а вони кнопка давить. А як же ж так? Ну, ти ж слуги народу. Дальше. Судова гілка влади повинна стати владою, а не прислужником президента уряду, парламенту і місцевої влади. Ми повернемо довіру і повагу до суду. Для простих спорів мирові судді, які обираються народом. Скажіть, будь ласка, у нас хоч одне суддя обирається народом? У нас якась реформа пройшла в суді? Я що, я в судах живу. У нас якась реформа пройшла? Як були корупціонери, так вони ще наглеє стали. Що помінялося? Вони ж у владі. Далі. Як вони довіру повернули? Що вони зробили до повернення довіри? Ну що зробили? Прихожанова повернули. Ну так, да, повернули тих корупціонерів Прихожанова, Неклюдової та інших осіб. Що вони зробили? Нічого не зробили. Тільки використовують суддів, які запобіжні заходи по справі Шеремета фальшують. Ну, карманная суть. То есть они видят все аргументы, которые доводят адвокаты, которые нельзя разбить ничем, которые доказывают, что это люди, ну, случайные. И первая инстанция, апелляция, говорит, хай сидят. А потом же точно так же через год их выпустят, потому что сидеть нечего. Это то же самое, как со справой Мольченко. Вот когда СТБ и мои коллеги с ТРК говорят «Украина», правда, это было без меня, они сняли эту бредятину. Сняли сюжет про Александра Мольченко, который якобы закатував своего ребенка, не кормил. Подсунули фотографию фейковую, фиктивную, даже лицо-то там замалювали. А когда мы реально в деле посмотрели оригинал фотографии, посмотрели видео, кто же на фотографии, и какой ребенок был, когда его изымали, оказалось, что фотография фиктивная, фейковая. И что человека ни за что, только потому что он депутат районной рады на Украинке, Кировоградской области, и он занимался коррупционными вопросами против местной влады, они решили ему закрыть рот и нашли самое больное место у него, это дети его. То есть за полгода до этого они его позбавили, у него четверо детей, позбавили его социальных выплат, а он не замолкает. Они говорят, ничего себе, то есть мы ему денег не даем, а он еще там что-то бузит еще. То есть ищет какие-то коррупционные вещи, что они там с газом начудили. Сказали, что все газифицировали, а никто денег забрали, ничего нет, газа нет в этом, на Украинке. Они решили тогда давать его, присанем его на детям. Пришли проверить его жилищные условия, что он не кормит детей и так далее. Пришли, проверили, все нормально, составили акт, к сожалению, все нормально. Привезли тот акт. Керівництво говорить, ні, такий акт не пойде. На следующий день прийшли другі перевіряючі, составили противоположний акт.
два акта в справі, один акт. Все, сьогодні нормально, завтра все плохо. Що в результаті? В результаті, коли ми його захищали, то сьогодні його закрили в СІЗО, просто спочатку придумали стаття 166, це плохое поводження з дитином, що не кормили. Потім виділи, що воно розвалилося по срокам, вони придумали, що він збирався вбити свого дитина. 115-та, незакончена 115-та. Когда поняли, что это вообще хинея полная, и когда мы начали сюжеты снимать и рассказывать, что ну вы совсем уже потеряли совесть, что же вы придумываете, ну бредятина. Обвинительный акт все-таки был повернут назад, сейчас обвинительный акт даже не в суде. В результате человека пришлось выпустить, год человек просидел ни за что, без обвинения, без ничего. То же самое будет и по делу по Шеремета. То же самое. И только ломают людям жизни. Вот что, зачем занимается честная судовая система, которая обслуживает интересы влады. И вот таких и местных князьков и так далее. То есть судьи это просто вот позвоночные. Позвонили, они по звонку решают питание. Или денег занесли. То есть у нас нету нормальных державных органов. Мало того, эти органы все фиктивные. Они все приватного права. А должны быть публичного права. Так вот, вместо того, чтобы первым законом про народовладье принять конституцию, которая не принята ни разу за всю историю, 29 лет уже, да? 28. 28 лет Украины, ни разу не принята конституция, пришел президент, сколько времени было, он должен с этого начать, потому что конституция, основной закон про мои идеи. На основе этой конституции формируются все иншие законы. Если юридичные. Нет, если юридичные, потому что есть иерархия нормативно-правовых документов. Якщо немає основного закона, все остальные законы можно подтереться. Потому и бардак в стране. И шановному президенту это были вручены еще как сразу эти документы. Сказали, давай наводи порядок. В его в программе это написано. И он не сделал ровным счетом ничего. Ничего. То есть вот так прошел год. Ничего. Ни о чем. Что будет раньше, дальше, я не знаю. То есть, ну, я жалею, что я... Ну, у меня просто вариантов не было. Либо за Порошенко, либо за Зеленского. За Порошенко и так все понятно с ним. С ним страна катилась в экспоненциальной прогрессии по наклонной плоскости. То есть, там вообще без шансов. Здесь хоть новый человек, а вдруг что-то получится. А вдруг. То есть, было «а вдруг». Опять что-то пришло на... А опять, вы же видите, что как будто заколдованный круг. То есть ничего опять нормально не получается. Может, чи страна не та, чи местность плохая, чи заколдована, чи Бог его знает, что... То есть надо что-то думать, как решать. И может, потому что людям оно ничего не надо. Мы еще выпустили один момент, тоже в его программе было. Багатство недра нашої держави принадлежить народ. Недра нашої держави. Я читав його в програмі. Пане президент, ну недра наша, руда наше, багатство на Криворізі, вона ж вичерпується і вивозиться ешелонами за границю. Махметова. Вивозиться вона просто, знищується. Ми ж до цього нічого не отримаємо, тільки одне загрязнення отримаємо. Я в свої 67 років працюю зараз на Криворозсталі, «Оксарол-Мітан Криворог». Серце кров'ю обливається, болить. Немає домінних печей. Напівпотужно робить тільки 6-7 печка і 9-ка, як кривокачечка. 8-ма стоїть. Без хазяйства, без голови руководства, яке там знаходиться в «Оксарол-Мітані», вони просто знищують наше достояння і гордість флагмана металургії Європи і мирового общества, як найкраща сталь була і чому він був произведений. Немає людей. Дві домінні печки і одна дев'ятка. Ну, це просто знищується промисловість в Кривому Розі. Недра вивозяться. Вивозяться потужно вироб і вивозяться. Люди втрачають свої робочі місця. Загрязняється все. Де ж наше поимение, то, что вы говорили, что, и те недра, которые дала нам природа, Боженька дал богатство нашей державы, как для всего народа, но оно только олигархами вычерпывается. И не знаю ким. Мы этого не маємо ни копейки, ни рубля, только свое здоровье такое гробимо.
Добре. Так, і ще зараз скажу. Є, давай завершаюче слово. Так, да, завершаюче. Багато людей кажуть, та він тільки ще й руку не має у владі, дайте йому 5 років побудь при владі і таке інше. Хочу до таких людей звернутися і сказати. Всі пам'ятають ігрові заклади, як працювали, і може хтось не знає, то в інтернеті подивиться. За одну ніч по всій Україні в Кривому Розі зачинили всі ігрові заклади. Тобто, якщо є воля і бажання, то вони працюють. І чому не закрити наркоточки, чому не закрити щось інше, якесь беззаконня, веб-камери і таке інше, а іменно ігрові заклади. Це для того, хоча він обіцяв, що він зробить їх працюючими, будуть робити. Але дуже багато людей на цьому працювало, заробляло, їх він зараз зачинив, і через місяць, через два приймуть законопроект, і будуть тільки кілька олігархів, кілька компаній продавати цю ліцензію, і будуть вони великі, будуть вони працювати? Ну я це знаю, тому що мені як ріелтору замовлення з Києва йдуть, підшукувати по 1500 квадратних метрів під казино і таке інше. Значить, це буде працювати. Вони ж планували прийняти закон про легалізацію ігор. А чомусь закрили? Ну закрили, а для чого закрили? Закрили конкурентів. Закрили конкурентів, а тепер своїх-то перевідкрили. Все правильно Женя виразив. І ще, що відбувається в Кривому Розі перед Новим роком в місті президента Зеленського? Близько 4-ї години, понеділка, 30 грудня. Прихожий виявив на ринку ювілейний в Кривому Розі закривав на мертвого чоловіка. Позвонив 102. Як виявилось, слідство їздив в Саксанське райвідділ, знають, там три хлопця вже в цьому вбивстві підозру вручили, вони закриті по 208 статті. 18 років, 20 чем-то і 30 чем-то. Це молоді люди. І що ви думаєте, кого вони вбили? Вони грабували на ринку ювілейний три ларька, чи два ларька вони встигли відкринути, там харчі. Консерви, макаронні вироби і таке інше. А? І конфети. Цей чоловік, якого вони забили насмерть, він був охоронцем цього ринку. Це до якого стану доводять людей, що перед Новим роком, щоб щось поїсти, люди йдуть на такий злочин, на тяжкий злочин. То яке ж це покращення дзе? Добре. Спасибо всім.